шапочку забыл, там, алё, стойка. Пані та панове, розпочався у нас надзвичайно важливий та принциповий поєдинок дивізіону Challenge 2, і розпочався він забитого голу. 1-0. Ну що, забив у нас Легіон. Давайте по складам команд. Роман Бірюков, номер 11, Олександр Дідковський, номер 18, Денис Лещенко, номер 61, голкіпер, Олександр Панченко, номер 8, Владислав Радченко, номер 7, Владислав Таран, капітан колективу, номер 10, та Богдан Ткаченко, номер 14. Логріс. Цей колектив. Євген Берса, номер 11, Віталій Василненко, номер 15, Олександр Дорошенко, голкіпер, Сергій Керницький, номер 9, Віталій Нестерук, номер 20, але не бачу його сьогодні. На поєдинку Святослав Воробчук, також голкіпер, Сергій Палєха, номер 14, Василь Почтар, номер 17, Георгій Ромичук, номер 5, і два брати Сологуби, Артем Сологуб та Артур Сологуб. Такими у нас складами прибули, Оробчук зреагував на цей м'яч. Солоненко. Пішла передача ліворуч. Почтар. Артур, Артур, ти ж самого старший? Отак удобніше буде тобі. Радченко. Отже, давайте по турнірній таблиці. Є багато про що вам тут розповісти, насправді. Удар. Кутовий. Тепер може не кутовий аут. Сологуб молодший. Артем Сологуб іде праворуч. Отже, турнірна таблиця. Ліга Челлендж 2. Аут. Легіон має 3 гри в активі. 9 балів. Одіває тим часом наш арбітр Станіслав Іванович Баклашко. Одягає сурового, брутального, бородатого мужика Станіслава Воробчука. Маніжку. Втрата м'яча. І що? Що можемо сказати? Ну, перш за все, Легіон, 4 зіграні гри, 9 балів, 1 поразка. Одна поразка від Ring Ukraine. Ring Ukraine, в свою чергу, зазнався поразки від Легіону. І зараз Легіон, що переможе Логріс, може одноосібно очолити турнірну таблицю з 4 зіграними іграми без жодної поразки і мати 12 балів в своєму активі. Сологуб молодший, передача на Почтаря, втрата Панченко і віддати. Фол. Відкладений фол. Відкладений фол для Логрісу. Таран. Таран, як там? Панченко. Стійк, поперечка. Сологуб молодший.
Можна відірвати. Ось вам дует братів Сологубів. Ні, не дісталася передача. Бірюков, втрата. Василенко. Це ж Василиненко, перепрошую. Так от, якщо Легіон сьогодні перемагає, то буде в них, хлопці, все дуже-дуже-дуже класно. Дуже класно. Василиненко, пішла передача. Сологуб молодший. Тут ще Артем. Якщо хто хоче знати, як звати братів Сологубів, Артем Сологуб та Артур Сологуб. Той ще Артур, то хлопець, хлопчина постарше. Василиненко. Маченко вихід один на один. Дідковський ні. Оробчук. І Оробчук розбирається спокійно, виносить м'яч фаул. Таран. Панченко зачепився за м'яч. Пас назад. Силненко. Тому ситуація в цілому така. Хто там ще може наступити їм на Сварог? Звісно, не можна сказати з рахунків Сварога. І одна поразка Оробчук. Чисто зіграно. А от 6 хвилин у нас, нагадую, пройшло. На першій хвилині спромоглися якусь таку заштовхати такий м'яч. Легіон. І зараз Логріс вимушений вірю. Так от, те, що я вам хотів розказати. Легіон з минулим поєдинок переміг, як і два попередніх. А ось Логріс проти Рінг Юкрейн вийшов там якось зі спущеними рукавами, як мені потім розповідав Артур Сологуб. І в результаті вимушені були відігруватися, відігратися до кінця не встигли. Сологуб, передача ні, Сологуб зберігає м'яч. Пішло вкидання вперед. Це удар у дворі. Отже, тому ситуація така. Логріс після того поєдинку був ну дуже злий. Дуже злі хлопці були. І я думаю, що... зараз вони налаштовані просто. Як знаєте, колись Манчестер Сіті. От нещодавно, можливо, пару місяців тому були, програли комусь в АПЛ. І зараз непоганий вихід. І ні, Оробчука не спромоглися пробити. Непогано набрали тоді Манчестер Сіті хід, як їх зупинили поразка. Вулверхемптон, здається, їх переміг тоді. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, не буду казати точно. І от не пам'ятаю вже хто, один із гравців Манчестер Сіті сказав, що ми на наступний матч просто хочемо вийти і вбити команду противника. І наступний свій поєдинок вони перемогли з рахунком 8-2. Тому я думаю, що Логріс, в принципі, зараз в такому самому настрої, але є одне але. І це не просто таке але невеличке, маленьке. Воно просто величезне, таке гігантське, просто не знаю, воно настільки гігантське, я вам просто навіть не можу описати. Більше навіть, ніж маєток нашого колишнього президента. Так от, це але таке, що немає їхнього граючого тренера, немає Віталія Нестерука, наймолодшого гравця цього колективу. Небезпечно. Який зазвичай роздає тут по 118 асістів за матч. І як, що можемо про це свідчити? Ось дивіться, у Легіона за скільки? За 9 хвилин зіграного часу, навіть за 8. 8 ударів сір воріт. У Логріс жодного. Жодного удару. Навіть не те, що в сторону воріт просто навіть. Палєха. От Палєха досвідчений гравець, але зараз віддає занадто сильну передачу на Артура Сологуба. Пас назад. Лещенко на панчу. На Панченка пішло за закидання, не вийшло. Почтар. Почтар обігрує Панченка задалеко. Василиненко. Що хотілося б визначити, Лиса немає сьогодні. Логрісу удар. Ось вам і перший удар в сторону воріт Легіону. Радченко, пішло завантаження вперед, Василиненко головою. Палєха корпусом, ні, не вийшло.
пішла. І знову пішла передача назад. Перехоплення Почтара. Це обрізка. Зберегли м'яч. Таран. Таран віддавати би передачу. Як він просто так? Як він просто так пройшов? Просто він просто йшов, і знаєте, перед ним, як перед Моїсеєм, вода розійшлась, тільки в цьому випадку просто захисники Логрісу розійшлись, Легіон 2-0. Я, чесно кажучи, чогось зараз не розумію. Ну серйозно, Логріс просто такий паралельно. Іде таран. Ух, зараз непогано відповіли в сієчку, так, і ще один удар, і ні. Палєха не забив. І вони так хоп-хоп паралельно з ним йдуть. Ну, така собі ідея, в принципі. Тайм-аут для Легіону. Продовжується поєдинок між колективами Легіон та Логріс. Палєха, не вдалося обіграти. Тут зіткнення Дідковський на Тарана. Таран, чи в другий раз розійдуться перед ним захисники, як вода перед Моїсеєм в Древньому Єгипті? Ні. Боже, якими я тут метафорами, цитатами став сипати? Боже, Бібілійський, є класний коментатор все-таки. Не знаю. Палєха. Палєха віддає на протилежний фланг. Знову Палєха. В центр Василиненко на Палєху! І це гол! 2-1 Сераху. Рахунок стає 2-1. Ось вам перший удар в свір воріт зі сторони Логріс. Неточний удар. Ну, з'явився Нестерук, але на полі він, як я розумію, не гратиме сьогодні. Виключно в ролі тренера. І подивимось, як його присутність вплине на безпосередньо його підопічних. Василиненко. Праворуч Почтар. Почтар пройшла, передача аут. Палєха. Праворуч. І Василиненко головою. Ні, там нікого немає. Буде удар. Ні, чи віддасть на Палєху. Палєха хотів віддати підошву і не вийшло. Василиненко. Палєха. Палєха пробиватиме? Ні. З такої позиції. Піде в обіграш? Не точна передача. Аут. Давай,
аут. Василиненко віддає і бити. І Сологуб, ні. Не вийшло забити. Лещенко на стражі воріт. Бас назад, Василиненко. Давати. Сологуб старший. Втрата м'яча. Панченко. Перепрошую, Радченко. Обрізка. Віграв зараз Василиненко. Тарана. 4 в 2. Вихід швидше. Сологуб прострілювати. Ні. Ну, не вийшло. Василиненко. Василиненко не став бити, прибрав, а ось тепер пробив, кутовий заробив. Почтар. Сологуб. І випустив м'яч в аут. Да буде світло, сказав електрик і включив нам його на футбольних полях. Картинка стала набагато приємнішою, набагато світліше, легше стало ручкою вписувати дані в протоколі, потім їх звіряти. Бірюков, обрізка. Василиненко на Сологуба. Ні, не вийшло. Панченко. Бірюков. Бірюков вийде обіграти. Бірюков кутовий заробив для своєї команди. Таран. Заблокували цей удар Василиненко. Дає праворуч. Сологуб молодший. Передач праворуч на почтаря. Почтар. Сологуб. Сологуб підошвою ефектно. Почтар. О, Сологуб. Почтар. І завадив Радченко пробити кутовий. Кутовий удар. Гол? Та ну серйозно, Василиненко, Почтар, оце так-так. Василь Почтар на 17-й хвилині під 17-м номером робить рахунок 2-2, не інакше, ніж магія чисел. Радченко. Дідковський. Аут. Передача Радченко і пас назад. Лещенко. Перехоплення, подивіться. Удар від Логрісу, цього разу не точний. Бірюков. Не точно. І зараз вихід. Не вдалося обіграти Панченко. Панченко назад на Радченко. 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 Віддає на Тарана. Таран. Таран дуже довго. Дуже довго. Віддає назад. Бірюков. Не точно. Обрізка. Сологуб. На почтаря. Почтар розвертається. Два брати Сологуби по флангах. Почтар дуже довго. Тепер обрізка. Вихід 3 в 1. Навіть якщо Почтар повернеться, це буде вихід 3 в 2. Але встигає якісь гойдалки. Гойдалки у нас тут розпочалися. Радченко. Ну, заспокоїв. Спокоїв темп гри. І давай він на Панченка аут.
Таран. Удар від воріт Лещенко. Не сильний удар. З сторони Легіону. Набирає швидкість Почтар. Почтар. Почтара віддати передачу. Фол. Фол зі сторони Логрісу. Радченко. Аут для Легіону. Сім секунд залишається. Сім секунд до завершення тайму. Чотири секунди. Удар Лещенко переводить м'яч на кутовий. Завершується перший тайм зустрічі між колективами Легіон та Логріс. 2-2. Другий тайм у нас дуже яскравий між колективами Логріс та Легіон. Легіон, а саме Владислав Радченко, вже відзначилися незабитими м'ячами сьогодні. Відзначився пенальті, не забив, 6-метровий удар Дорошенко там, ну, просто майстерно дуже зіграв. Палєха, Палєха, ні. Кидання на Панченко. Дорошенко.
Дарив дворіт. Пішло вкидання. Ударив дворіт. Пішло вкидання. Панченко ні. Так от обмінялися гранатами зараз голкіпера Василененко. Сологуб, а бісіклету спробувати ні? Ні, не захотів. Не захотів Артур. А я би спробував. Панченко. І удар. Непогано так з носака. Як зараз також не забив легіон. Таран. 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 Таран приймає м'яч. І тут нікого немає. Почтара на Василиненка. Василиненко ні, Радченка не став обігрувати. Почтар. Де не Дорошенко? Дорошенко, до речі, дуже непогано вміє грати ногами. Пісічка, але ну це не точно, не точна передача. Радченко на Панченка пройшла, але Палєха ногу вставив. В результаті маємо кутовий удар. Удар знову від Радченка, знову кутовий. Василиненко. Василиненко. Віддає на Сологуба молодшого, але Лещенко. І... Два моменти. Два моменти було. Цього разу пробив не точно Сологуб Стар. Передача в центр. Непогано. Радченко. Радченко. Там знову кутовий для легіону. І прийшла передача. Удар повз ворота. Почтар. Василиненко. Панченко. Панченко випустив м'яч в аут. Панченко випустив м'яч в аут і аут для Логріс. Сологуб. Непогано зараз риваються. Віддати передачу праворуч. Напочтаряє там на дальній стінці Василиненко. Сологуб молодший. Втрачає м'яч і це вихід 2 в 0. Як таке? 3 в 0 вихід. То знаєте, у мене просто немає слів. 3-0 не забивати, ну... Що ще треба? Пенальті? Будь ласка, не забили. 3-0 вихід? Будь ласка, не забили. Тренував би ці хлопець зараз Станіслав Гончаренко, який тренує Кардинал Рівне. Я думаю, його післяматчеве інтерв'ю було б надзвичайно довгим. Та виражало би усі аспекти гри. Поганої гри його підопічних. Ну, легіон...
Легіон забити, ну ніяк не вдається. Пішла передач. Сологуб молодший. Обігрує Артем опонента і прострілити, але кутовий. 11 хвилин до завершення поєдинку. Що там зараз буде у нас? І передача. Почтар. Таран. Радченко. Пішла. Хороша на Тарана. Почтар послизнувся. Ну, Таран, звісно ж, Таран захотів пробити п'ятою. Не удар. Радченко головою аут. Солоненко. Солоненко в центр. Палєха. Палєха втратив. Тут Таран. Таран. І дає в центр. Панченко. Панченко. Що? Набирає швидкість Георгій Романчук. Аут. Романчук. Почтар. Пішло в кидання на Василиненка. І Василиненко м'яч зберігає. Прокинув поміж свого опонента. Тут зіткнення. Радченко з Бірюковим. Радченко. Таран. Таран, і пройшла передача. І назад. І назад пішла передача. Тут Палєха. Палєха. Праворуч. Заміна. Сологуб старший з'являється на футбольному полі. Артур віддає відразу передачу, яка не точна. Ось тепер вона точна на Василиненка. І Почтар бити. І стійка в голову. І... Подивіться, Лещенко як направ, віддав на Тарана. Таран! Таран. Таран, як не спромігся зачепитися. Бірюков, ну носаком приймати м'яч, це така собі ідея, скажу я вам. Але вже як вийшло. Трошечки драми. Кидання від Лещенка на Дідковського. І наш фотограф відіграє головою. Ну, дерев'яний, звісно, у нас фотограф. Як футболіст. Ну, це вже як... Головне, що фотограф хороший. Правильно, правильно. Дарий Дорід. Лещенко. Радченко. Василиненко. Василиненко. Аут. Василиненко. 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 Лещенко. Як зараз не забили. Логріс. Це, звісно, питання. Радченко. Не точно. Василиненко. 3-2 вихід. Василиненко, подивіться на Палєху. Лещенко. Лещенко набирає. 2-1 вихід. Лещенко пробиває. Добивання. Це гол. Давайте выходите, кто?
Рахунок стає 3-2, і ця ейфорія на трибунах наших умовних. Але гол справді хороший. Відзначимо Лечник, який непогано пройшов, непогано пробив. Ну, на добиванні Панченко свій хліб, як би треба їсти. Цогуб. Лещенко реагує. Подивіться, як пробрав зараз на противоході. І, а що з прийомом у нас? Почтар. Буде удар. Не точно. Не точно удар від Логрис. Тайм-аут для Легіону. Тайм-аут, віддихайте. І ви. Окей, пані та панове, у нас продовжується поєдинок між колективами Логріс та Легіон. І я абсолютно переконаний, що Логріс виявився не готовим до такого розвитку ходу поєдинку. Удар від воріт. Оскільки, ну... Насолоненко. Праворуч. Почтар. Солоненко. Прийняв цей м'яч. Солоненко дає праворуч. На Романчука. Романчук. Я відскакую до Солоненка. І Василиненко пробуває. Точно. Таран проштовхав. Таран бере гру на себе. Падіння. Жовта картка. Для 9-го номеру. Логрісон для Сергія Керницького. На який? На 37-й хвилині, але ж уже так от швидко, стрімко наш Романчук. Керницький, ні. Аут. Тайм-аут для Логріс.
Пішли п'ятого. Логріс, пішли п'ятого. Василенко. Уже, уже, Саня, уже, держи, держи вон. М'яч, м'яч, ходь, парень, м'яч. Не, ну, неправильно рухається легіон, я вам скажу. Неправильно рухається легіон ромбом, це я вам скажу. Василенко. Рушенко. Василенко. І подивіться, як розкатують. Рушенко. Василенко. І пусті ворота. Що там, фол? Фол для легіону. Романчук. Василенко. Романчук. Ось вам і гол. Ось вам і гол. Інтересна ігра. Рахунок цей 3-3. Що, вже Логріс вирвуть перемогу у легіону? Вже молодих студентів військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка в більшості своїй, не всі тут звідти, але в більшості своїй, все-таки Логріс на досвіді видаруть перемогу. Романчук як прибрав! Ребят, кто из ваших ассист-видавчиков? Я скажу сейчас, вот, 15-5 наоборот. 15-5. Собрали, давай, давай, еще раз. Все, стой, нагоняй, нагоняй, есть. Это гарбуз. Вот, ну давай выйдем, Вань. Давай выйдем. Георгий Романчук визначився забитим м'ячем і 4-3 стає рахунок. Логріс. Від воріт до воріт? Ні, тут Василенко. Василенко прибрав тарана. І ще одного прибрав. Панченка на цей раз. І дав передачу. Почтар, почтар. Це гол. Чому так? У мене лише одне. Одне питання. Чому лише так? Чому так не заграли хлопці з самого початку? Чому так не заграли хлопці з самого початку? Як так сталося, що легіон наприкінці так розслабився? Це, звісно. Ой, дворіт, дворіт, ні. Пані та панове, завершується зустріч між колективами Логріс та Легіон. З рахунком 5-3 перемагає Логріс. Тур Селугу, капітан колективу ФК Логріс, вітаю вас з перемогою. Сьогодні що скажете з приводу поєдинку? Інтересно, почти трилер получился. Два рази проігрували по ходу матча. В кінцівці вийшло сыграть п'ятим і вирвати победу. Так что, в принципе, я думаю, динамичная игра получилась, хорошая. Местами что-то получалось, что-то нет. Вот. Ну, в принципе, я думаю, соперник хорошо сегодня сыграл, довольно-таки мотивированные они были и дисциплинированные играли, выбегали в контратаке, в принципе, молодцы. Думаю, не зря они перед этим выиграли все поединки, ну и в дальнейшем, думаю, все у них будет хорошо. Я пам'ятаю, після минулого поєдинку з Ukraine, коли ви мені особисто сказали, вийшли на таких півспущених ногах. Якщо провести аналогію, пам'ятаю, був такий поєдинок Манчестер Сіті, і вони сказали, що наступний свій поєдинок ми хочемо там суперника прибити. Вони виграли 8-2. Я тут таку провів аналогію, думаю, зараз ви вийдете, будете вбивати Легіон, рахунок 2-0 там був, потім 2-2. Що таке? Чому з самого початку не включили
сталося? Чому лише от в кінці пішла гра? Ну, вопрос этот стал ще в прошлом поєдинку, да? Начали на полуспущених, не включили сразу в игру. Пытались сделать выводы, но что-то не совсем получилось в этом. Поэтому и начало такое опять сумбурное, обрезки, старались играть в пас, но как-то не получалось. Поэтому и начали матч с 2-0. Ну, пока, видимо, причину еще не нашли и правильные выводы не сделали. Коли Нестерук з'явився, під'їхав на матч, встиг, додало впевненістю на лавці? Безусловно, когда тренер на бровке, это всегда он подскажет, кому куда перестроиться, кого постраховать, вовремя замены сделать. С Бровки всегда лучше видно, не так, как с поля. Тем более такому опытному человеку, как он, уверенности добавляет. И когда он на поле, и когда на лавочке. Так что рады, что он приехал. И в любом случае свои коррективы конструктивные в нашу игру он внес. Поэтому и результат такой. Что ж, я вас тоді ще раз вітаю з перемогою. Бажаю вам удачі. Спасибо. До зустрінусь. Специально обычного человека на интервью, пожалуйста, одного. Кто? Давай. Давай я. Давайте, волонтер. Волонтер. Фотографа штатного. Давай. Тоже можно. Не скажи. Да, нет, давайте, ребят. Давай. Никто не будет? Представьтесь, будь ласка. Владислав Таран. Что скажете сегодня с приводу поединку, чего не вистачило? Сложно сказать, чего не вистачило. В принципе, игрой доволен. Мы держались хорошо, в принципе, не умеем против пятерых грамотно играть. Вот как начали пацаны пятого по Львову играть, то не хватило нам немного тактической сноровки, опыта, может, кого-то. Может, слишком рано в победу поверили, не знаю. В принципе, ходом игры доволен, начали хорошо, все шло как хотелось. А в конце, ну, очень обидно, досадно, но зато будет ценный опыт, будет над чем поработать до следующей игры. Вернемся, уверен, сильнее, чем были сегодня. Сьогодні кого хотіли виділити в ролі, можливо, кращого, можливо, когось команди суперника навіть? Ну, із наших все добре відіграли, всі відрабатували до кінця. Ну, виділив би Бірюкова Рому, він сьогодні вигризав все до останнього в кінці. У суперника складно кого-то виділити, ребята добре грають, командно, всі молодці, всім спасибо за ігру. Тоді вам дякую за поєдинок, дякую за інтерв'ю. Зустрінемось.